За об'єднання. Мешканці села Підлужжя готові приєднатися до майбутньої Івано-Франківської ОТГ. Таке рішення під час громадського обговорення вони прийняли одноголосно. Кажуть, об'єднавшись разом, матимуть великі перспективи для розвитку села. Зокрема, сподіваються на ремонти доріг, шкіл та дитячих садків. Насамперед дороги. Я думаю, що це головне. Друга черга школи, звичайно, нам потрібна. Дитячий садок, тому що в селі нема. Є багато дітей. Село тільки виграє від цього, тому що ми самі не в змозі зробити той благоустрій, ті блага для людей, що нам може дати міська громада, тому що там більші доходи. Паралельно з процесом об'єднання в Підлужжі вже відбуваються зміни. В громаді кажуть, зараз ведуться роботи над благоустроєм та впровадженням соціальних пільг. Наші пенсіонери, наші пільгові категорії отримали карту франківця. Тобто транспорт. За нами закріплена 15-та школа, де наші дітки без проблем можуть навчатися. До Дня Незалежності пан Руслан обіцяв розпочати маршрут громадського транспорту комунального. Зробилася шалено непогана частина дороги вже зробилась. Вона зараз буде продовжуватись, ви можете бачити. Поки дійшло тільки до будинку культури, а з понеділка хлопці починають знову. Вже є для нас плюси і це дуже добре. Та за словами міського голови Руслана Марцінківа, процес об'єднання територіальних громад непростий. Я думаю, що 16 серпня ми ухвалимо рішення, після того ми створимо план розвитку і план, як ми будемо об'єднюватися. І десь на початку вересня приймемо повторне рішення, отримаємо висновок обласної державної адміністрації. І десь кінець вересня, початку жовтня буде повноцінно створена об'єднана територіальна громада франківська. І вже з 1 січня наступного року ми будемо жити в одній громаді. Після об'єднання з містом жителі села Підлужжя обиратимуть міського голову, депутатів, а сільський голова стане членом виконкому. А далі спільно обговорюватимуть стратегію розвитку громади. Тетяна Пасічник, Віталій Магалаті, телеканал 402.